У Херсоні встановлюють спеціальні каркаси навколо пам'ятників. Роблять це для того, щоб захистити їх від обстрілів. Зараз працюють над укриттям навколо пам'ятника Тарасу Шевченку. Працівник Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби Валерій говорить, зберегти херсонські пам'ятники важливо, бо це символи міста. Зараз ми працюємо над двома пам'ятниками. Перший пам'ятник, як бачимо, Тараса Роча Шевченка, а другий пам'ятник Джона Говарда. Тут буде у нас кевралові плити, і будемо також піском все обложувати. Зашивати будемо з усіх сторін, головне зберегти верх також. Матеріали для цих робіт надає обласна військова адміністрація. В подальшому подібні конструкції з'являться і навколо інших пам'ятників, каже голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Останнім часом також позвонили нам і попросили закрити також пам'ятник Всеволоду Заботіну, який знаходиться на острові. Ми також підемо на зустріч людям, хоч там і небезпечно, але наші працівники Хокарства поїдуть і закриють його також. Мішки з піском служать захистом від уламків снарядів, каже військовий експерт Олексій Мельник. Кевларові плити створять додатковий бар'єр. Очевидно, це мінімальний захід для того, щоб врятувати від враження уламками, якщо буде поруч. Зрозуміло, що це не врятує від прямого попадання. Жительки Херсона Тетяна та Марина говорять, пам'ятники важливі, але зараз захист більш потрібен людям. Мені кажется, лучше так людей защищать, дома. Ну, пам'ятники, понятне діло, що це історична достопримечательность города, но сейчас материал вот на лучше, мне кажется, людям на домівки. Херсонець Анатолій погоджується із тим, що захист потрібен для усього, що можна врятувати від обстрілів. Ну, ви ж бачите, що твориться. Вон в городе сьогодні обстріли, от тільки що були. Це вроді ж як наше достояння. Олена Сумська, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.